Кадровий документ року наступного, холодні класи та розбиті дороги в сьогоднішній програмі «7 днів» на каналі М-студіо. В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас. Минає ще один тиждень, про підсумки якого у сьогоднішньому випуску, тож далі дивіться про таке. Нищать життя. Перші в світі. Наркоманія прогресує. Холодні класи. Не сезон. Пристрасті тривають. Майно споживчого товариства. Потрібні мільярди. Обділені увагою. Срібний мольберт. Талановиті художники. Також про те, що вирішували депутати на сесії Ужгородської міської ради. Як намагаються відновлювати ліси. Про те, як закарпатських чиновників змушують до виконання. Та які аргументи навів прем'єр на користь ухваленого держбюджету. Ну і знакова подія тижня – чергова нормандська зустріч. Ніч на 20 жовтня у Берліні понад 4 години тривали переговори нормандської четвірки. Канцлери Німеччини Ангели Меркель, президента Франції Франсуа Оланда, президента України Петра Порошенка та президента Росії Путіна. У ході зустрічі домовилися розробити так звану дорожню карту, яка стане основним документом з імплементації всіх Мінських угод. На переговорах вирішили, до кінця листопада міністри закордонних справ повинні затвердити основу проекту дорожньої карти, домовилися про те, що ніхто не буде перешкоджати діяльності ОБСЄ та забезпечувати підготовку до майбутніх місцевих виборів, що пройдуть, коли умови безпеки дадуть можливість проводити ці вибори. Всі іноземні збройні підрозділи, за словами президента України, повинні бути виведені з окупованих територій до проведення виборів, що є необхідною умовою для проведення виборчого процесу. 20 жовтня український парламент підтримав в першому читанні проект державного бюджету на 2017 рік. За відповідний проект постанови проголосували 230 народних обранців. Перед голосуванням прем'єр-міністр Володимир Гройсман закликав парламент до співпраці задля вчасного прийняття державного бюджету на 2017 та закликав вивести країну із затяжної депресії і дати громадянам надію на нормальне життя. Це не бюджет 2017 року Гройсмана. Це бюджет нашої великої європейської держави. Держави, яка, на превеликий жаль, знаходиться не один рік і, напевно, не одне десятиріччя в стані стагнації. Тому що, на превеликий жаль, тоді, коли потрібно було робити реформи, коли потрібно було вибудовувати системи, які би дали можливість людям отримувати нормальну пенсію, нормальну заробітну плату, створити нормальні умови для інвестування в економіку, ми мали шалені результати падіння. Ви знаєте, я багато чую різних критичних висловів, і я починаю аналізувати останніх 10 років. На превеликий жаль, я не можу нічого згадати за останніх 10 років, які б були згадкою про якісні реформи і зміни, про вчасні подані бюджети, про нормальний діалог і дискусії, про проведення децентралізації і змін, які дали можливість громадам вижити, а більше того, розвиватися. Під час представлення бюджету прем'єр зауважив, що за останні 10 років тільки двічі державний бюджет був внесений вчасно. Згадав і своїх попередників, зокрема, нагадав і про кризу часів прем'єрства Тимошенко, яка зараз виступає найбільшим критиком представленого державного бюджету. Ви згадайте кризу 2008-2009 року, як вміло нашу країну завели в значні страждання українського народу. В страждання, які привели в тому числі і до економічних, і соціальних втрат. Сьогодні у нас з вами з'явився шанс. Цей шанс полягає в тому, що ми маємо сьогодні розвивати національну економіку. Наразі відомо, що дохідна частина державного бюджету становитиме 876,9 мільярдів гривень, що на 17% більше, ніж доходи держбюджету минулого року. Заплановане підвищення мінімальної зарплати на 10,1% до 1762 гривень. Закладено прогноз зростання ВВП у 2017-му на рівні 3% при інфляції 8,1%. Курс гривні – 27,2 гривні за долар у 2017-му. Безробіття прогнозоване на рівні 8,6%, а дефіцит держбюджету в наступному році прогнозований на рівні 3% ВВП. Прем'єр наполягає на тому, що бюджет є, цитую, абсолютно реальним та збалансованим. У головному фінансовому документі країни звернули увагу і на забезпечення безпеки та оборони в країні та збереження системи фінансової децентралізації. Ні в 2007-му, ні в 2008-му, ні в 2009-му і 2010-му роках, а особливо ні в 2010-му, ні в 2013-му, жодної децентралізації в нашій країні не було. Кожен прем'єр-міністр, кожен президент намагався, окрім Ющенка, намагався узурпувати владу. Це може згадати кожен
який мав відношення до місцевого самоврядування. Натомість сьогодні ми маємо якісну систему самоврядування і хочу вас проінформувати про те, що місцеві бюджети тільки за останній рік зросли на 34 мільярда гривень. Прем'єр наголосив про передбачені реформи в дорожньому господарстві, енергоефективності, підняття заробітної плати вчителям, лікарям, підвищення соцстандартів, забезпечення ліками, розповів і про підтримку аграрному сектору, створення конкурентної продукції та робочих місць. Загалом бюджет консолідовано дорівнює 960 мільярдів. Але хочу також підкреслити, що поза цією сумою деякі депутати без будь-якої оцінки і прорахунків дали ще додаткових пропозицій на 906 мільярдів гривень. Таких грошей в нашому бюджеті, на превеликий жаль, немає. Ми все порахували. Я розумію, наскільки важко сьогодні громадянам України. Я розумію, наскільки є відчай від того, що влада, напевно, не зовсім поводила себе останні десятиріччя з повагою до людей. Я думаю, що люди втомились від тієї іноді брехні, яка лунає з такої високої трибуни, коли їм обіцяють зробити їх щасливими без їхньої участі. Я розумію, що є багато розчарувань, але я розумію і інше. Ми сьогодні маємо паростки нормального економічного зростання. Хочу запевнити, що за декілька років ми будемо мати і якісну заробітну плату, і якісну пенсію, і якісний аграрний продукт. Ми підтримуємо всі сектора економіки нашої, які мають бути локомотивом розвитку. Для цього потрібно єдине – перестати займатися чварами, перегорнути сторінку, залишитись от тим всім, хто довів країну до такого стану зубожіння, залишитись в минулому, підкреслюю, перегорнути цю сторінку, забути помилки, які були зроблені, в тому числі за останні десятиріччя, окрім помилок, які були зроблені з 10 по 13 рік. Прийняти рішення, почати розвивати країну і все робити для того, щоб вільно і відкрито дивитись громадянам України у вічі. Оце наше з вами завдання. А те, що ви тут брижете слюною з цієї трибуни і ядом намагаєтесь когось тут задушити, то ви краще подивіться в дзеркало, краще подивіться на двері і маєте, напевно, думати про одну річ, що ви, в принципі, це не дуже гарне, але українське минуле. А ми маємо будувати українське майбутнє. Ну і, власне, ще кілька слів щодо голосування. Я розумію, що дехто не проголосує з політичних причин. Політичних і тільки політичних, бо жаба давить. Але ми маємо з вами, А ви знаєте, що жаба давить? Я вам скажу. Тому що у нас вийде. Ми реально зробимо зміни в країні. І я в це щиро вірю. Тому я дуже би просив вас, шановні колеги, звертаюсь. Фракція «Самопоміч», фракція Радикальної партії, «Опозиційний блок», «Батьківщина», «Народний фронт», «Блок Петра Порошенка», всіх позафракційних депутатів. Колеги, ну ми ж до цього обирались. А може вистачить вже? Прошу підтримати. Голосуємо, колеги. За. Рішення прийнято, колеги. Попри заклики до конструктиву, не голосували за бюджет фракції «Самопоміч», блок Олега Ляшка, окремі позафракційні депутати, також політичні сили, які ще нещодавно були при владі і до яких неодноразово під час виступу звертався прем'єр. Мова про опозиційний блок та «Батьківщину» Юлії Тимошенко. Кабінет міністрів, нагадаю, розраховує на прийняття Радою проекту закону про державний бюджет на 2017 рік до 1 грудня. І до 1 листопада закарпатські чиновники мають подати до уряду звіт про роботу щодо об'єднаних громад. Закарпаття – єдина область, де наразі не ухвалений і перспективний план об'єднання. Тож про децентралізацію говорити просто не доводиться. Про це та про інші події тижня у короткому огляді далі. Запровадження децентралізації найповільніше проходить на Закарпатті. Це єдина область, де не затверджений перспективний план об'єднання громад. Лист за підписом заступника керівника Мінрегіону вже направлений до Закарпатської обласної державної адміністрації. Міністерство надало окреме доручення Закарпатській ОДА невідкладно надати висновки щодо відповідності рішень місцевих рад Ущернянської, Перечинської, Іршавської, Нижньоселищенської об'єднаних територіальних громад розробити проект перспективного плану формування територій громад області та направити цей проект до обласної ради для схвалення. Доповісти про все закарпатські чиновники мають на засіданні уряду до 1 листопада цього року.
До кінця року Закарпаття отримає з держбюджету понад 110 мільйонів гривень. Президент України Петро Порошенко підписав прийняті Верховною Радою зміни до державного бюджету на 2016 рік, якими збільшується фінансування на безпеку та оборону країни, а також виділяються кошти на погашення кредитної заборгованості по зарплатах перед держслужбовцями. Згідно з документом, Закарпатська область отримає до кінця року майже 40 мільйонів гривень. Ще всередині вересня нестача коштів для фінансування місцевих адміністрацій виникла по всій Україні. Держстат опублікував дані з зовнішньої торгівлі товарами України за січень-серпень 2016 року. Згідно даних, обсяги зовнішньої торгівлі продовжують скорочуватися, причому експорт набагато швидше, ніж імпорт. Загалом український експорт зменшується четвертий рік поспіль. Однак найбільшими темпами падіння досягло в 2014-2016 роках. За останні три роки експорт впав на 44%. Для реконструкції аеропорту Ужгород на сьогодні потрібно 10 мільйонів 855 тисяч гривень. Так, в аеропорту тривають реконструкції за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку та співфінансування з обласного бюджету. Також у 2017 році за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку передбачено відремонтувати злітно-посадкову смугу на 13 мільйонів 150 тисяч гривень. Опубліковані дані про демографічну ситуацію в Україні за 8 місяців 2016 року. Висновки невтішні. Населення країни зменшується катастрофічними темпами. Станом на 1 вересня 2016 року чисельність населення склала більше ніж 42,5 мільйони осіб. За даними Держстату, за 8 місяців кількість українців зменшилась на 118 тисяч осіб. Фахівці кажуть, якщо тенденція не зміниться, то Україна кожні 5 років втрачатиме мільйон громадян. Загалом з 1991 року і по сьогоднішній день населення України зменшилося на 18%. Ще три роки тому управління ООН з наркотиків та злочинності обрало Україну серед 24 країн, що потребує першочергової допомоги через високий рівень вживання ін'єкційних наркотиків та поширеність ВІЛ серед тих, хто їх вживає. Наркоманія в Україні протягом останнього часу – загроза національній безпеці, втім статистика – незначна вершина айсбергу. Офіційно 100 тисяч наркоманів перебувають на обліку, хоча кількість неврахованих наркозалежних не знає ніхто. Озвучують насправді шокуючі цифри до 2 мільйонів українських громадян. Щодо збільшення кількості, то тут одна з найвищих у світі тенденцій – мова про збільшення аж на 8% у рік саме в Україні. І це один із чинників негативних демографічних показників. Далі про те, який стан справ на Закарпатті, яку традиційно вважали найбільш спокійною та моральною. Далі Мар'яна Мартин. І медленно. Береш шприц, водиш речовину, виймаєш голку і ти під кайфом. Дурман, галюцинації, ейфорія протягом короткого часу. І так буквально 2-3 рази і все, ти залежний. А далі вже не так солодко. Всі кості викручені. Невозможно терпіти. Це дуже больно. І це нічого не сравнимо. Жити не хочеться. У гонитві за гострими відчуттями люди нерідко забувають про наслідки, та не всіх це зупиняє. Перебуває на диспансерному обліку з діагнозом наркоманія 250 осіб, з них 196 по місту Ужгороду. Але це цифра, яка не зовсім відповідає тій картинці, яка є на сьогоднішній день, тому що це ті особи, які зверталися до медиків або попадали у поле зору правоохоронних органів. І це тільки частина тих, хто визнає залежність, тих, хто приховує в десятки разів більше. Наркоманія поширена у містах області, хоча не виняток, що в менших населених пунктах ці питання просто ніхто не контролює. Вживають наркотики переважно молоді люди. Лікарі називають речовини – марихуана, амфетамін, опіати. Канабіноїди, опіати і амфетаміни, метамфетаміни – це є найбільш поширені наркотичні засоби, які розповсюджені на території області. Неадекватність поведінки дитини. Якщо діти втрачають інтерес до навчання, якщо стають агресивними, якщо їхня поведінка не завжди відповідає певній обстановці, якщо вони знаходять у них якісь хімічні речовини, в тому числі такі як марганцовка, як оцет, як різні клеї, розчинники. Не треба панікувати,
А треба просто звернутися до фахівців, до наркологів. Де ж вони отримуються? Відповідь банальна – хто шукає, той завжди знайде. До прикладу, ось ці фото зроблені поліцейськими кілька днів тому. На Ужгородщині чоловік у власному будинку зробив наркоперитон. І такі випадки не поодинокі. На даний час зареєстровано понад 300 таких кримінальних правопорушень, по яким вже певна частина особи притягнені до відповідальності. На жаль, піддана цьому виду правозлочинів молодь, оскільки, як кажуть, все нове, хочеться попробувати. А тому там, де вони перебувають, навчальні заклади, гуртожитки, де батьків нема, менше контролю з боку старших. Таке є знаряддям злочину, їх вони підлягають обов'язковому вилученню. А так як вони заборонені в обігу в державі, він не потрібно, тобто вони однозначно знищуються. А це тільки частина злочинів, які виявляють. Наркотична залежність – форма рабства та повільного вбивства людини. Змінюється характер, проявляються незрозумілі сплески агресії чи то навпаки радості, дезорієнтація, різкість рухів. Головне – вчасно розпізнати. І вся відповідальність у цій справі падає на плечі рідних. Вони мають першими побачити у дітях наркомана. Хоча нерідко буває все навпаки. Перша порада батькам – це вже займатися не реабілітацією, а так, у максимально ранні терміни виявити, що у дитини є проблеми з наркотиками. Тому що батьки – це вже так перевірно. У 100% випадки це відмічають останні, коли вже всі кругом знають, всі. От чому батьки останні це помічають? Бо люблять дитину, не хочуть вірити, так? Да? Так, не хочуть вірити, займаються самообманом. Людину не потрібно примушувати лікуватися. Потрібно зробити все, аби залежний усвідомив, що він хворий. Йому варто лікуватися, і тоді є шанс. Тут уже залежить від того, що дійсно людина, з якою метою сюди прийшла. Якщо вона сюди прийшла зав'язати з проблемою, вона вже сама під час перебування у стаціонарі готується до нового спілкування із своїм старим оточенням. Тому що моментально просто викинути телефон і сказати, все, я більше нікого не знаю, такого теж не відбувається. Старе оточення завжди намагається повернути до себе, у своє болото. І тут уже наскільки людина готова до цього, як боротися із своїм старим оточенням. Тому що просто уникнути його не вдається. Після лікування потрібна реабілітація, адже людина повертається до життя, де старі друзі та оточення. Важко встояти, не повернутися у звичну течію. Важливо відвідувати психолога, зробити все, аби була мотивація жити. Медики рекомендують навіть вивезти пролікованого на довгий час в інше місто чи то країну. В обласному наркодиспансері щодня хворі отримують замісну терапію. Кабінет замісної терапії організований для того, щоб пацієнти з наркозалежністю приходили сюди щоденно, отримували препарат, який повністю купірує їм їхнє бажання вживати вуличні наркотичні препарати, незаконні, забрати їх із цієї кримінальної обстановки, щоб вони не поширювали захворювання, які в першу чергу передаються через кров. По суті, хворі отримують той самий препарат, який дає організму імпульс, що він отримав дозу, однак людина в повній свідомості, адекватності. Багато хто з відвідувачів замісної терапії після того, як кидають наркотики, виявляють у собі таланти. Ось картини, які пацієнти намалювали для лікарів. Однак наркоманія – проблема не суто медична чи то правоохоронна. Важливу роль відіграє тут соціологічний фактор. Змалечку потрібно пояснювати дітям, що таке наркотик, який наслідок він дає. Однак просвітницька робота, яка нині проводиться, вкрай недостатня. На сьогоднішній день тих просвітницьких заходів не вистачає. І не завжди вони такі, як хотілося б, щоб такі були. Органи місцевого самоврядування мають залучитися до пропаганди здорового способу життя і до профілактики вживання психоактивних речовин. Тому що самі медики, вони не в змозі організувати, тому що це має бути відповідно цілі програми, які мають бути прийняті як на обласному рівні, так і на районному рівні. На сьогоднішній день жодних програм, які би фінансувалися, немає. Тож, в першу чергу, відповідальність падає на саму людину. Потрібно усвідомити, що таке наркотик, яку шкоду він може принести. Перед тим, як спробувати, варто 10 раз подумати, адже відмовитися від цієї звички буде нелегко. У наркомана виникає психічна та фізіологічна залежність. Кожною новою дозою зупинитися стає дедалі складніше. Ломка, біль, купа хвороб і так аж до самої смерті. А шлях до неї на той момент не такий довгий. Зупиніть наркотики, доки вони не зупинили вас.
Ну, а діти Мукачівського району цього тижня могли піти на вимушені канікули через те, що їх в класах просто холодно. Попри те, що розпорядження про початок опалювального сезону датоване ще 10 жовтня, і ситуація така виникла чомусь лише у Мукачівському районі. Чому? Ірина Ковальчук розкаже більше. Офіційно опалювальний сезон у державних закладах Мукачівщини стартував 10 жовтня 2016 року. Про це свідчить розпорядження голови РДА, але по факту тепло було лише у тих закладах, де перейшли на альтернативне опалення. А це 22 садочки із 60 ДНЗ і 26 із 68 шкіл та НВК. У інших установах діти та працівники мерзли. У школі дуже холодно. Накази ми дістали, що буде отоплення з 10 жовтня, але, на жаль, нам газ не включили. У нас всі документи готові, відділ освіти теж всі документи здав, газове господарство. Котельня готова, оператори всі готові приступити до опалення, але, на жаль, ми самі пломбу зірвати не можемо. Так нам сказали із газового підприємства. 39 навчальних закладів у нас не опалюються, вони є на газі. Половина закладів, які ми опалюємо, переробили на твердопалені котли, є печки, опалюються за забезпечені, тобто дровами, всім тим, дітки ці отоплюються, діткам цим тепло, а іншим діткам, на жаль, холодно, газ не пускають. Це лише не отоплюється один Мукачівський район, або це якийсь саботаж робиться, або, я не знаю, якась, ну, не зрозуміла для мене річ, тому що всі райони, всі області вже отоплюються. Справді, у відділі освіти Мукачівської РДА є всі документи, аби розпочати опалювальний сезон. Розпорядження, гарантійні листи та звернення очільників соцзакладів. Начальник управління освіти каже, за поясненнями причин відмови пустити газ освітнім установам Мукачівщини, зверталися до обслуговуючої організації. Нам було сказано так, що ви повинні взяти на себе розмежування труб. В жодному районі, жодна область не брала розмежування труб. Я поясню. Тобто ми платимо все від лічильника. Лічильник від, ну, при садикові ми платимо від лічильника. А розмежування труби, такі, які вже є від садика і до, тобто на подвір'ї, до вулиці, ми за них не маємо платити. Ми не маємо права брати, тому що це є кримінальна відповідальність. Відділ освіти не несе таку відповідальність. Не є в нас пусковика того, щоб ми пустили дітям газ. З нашого боку ми подали всі документи. Газове господарство просить різні, знаєте, кожен рік придумують якісь собі нові довідки, нові договори і так далі. І тому воно десь затримує. Розумієте, приватна організація, яка ставить собі умови. 18 жовтня відповідна комісія Мукачівської РДА прийняла рішення закрити садочки та школи, які опалюються газом. Дітей відправити на канікули до вирішення проблеми. Та вранці 19 жовтня із відділу освіти повідомили, що пуск газу таки відбудеться. «Закарпатгаз» дав добро. Тож всі освітні заклади працюватимуть у звичному режимі. Аби перевірити, чи тепло дітям, знімальна група відвідала кілька освітніх закладів у одному з найближчих до Мукачева населених пунктів – село Іванівці. У нас у групах тепло. Очільниця ДНЗ розповіла, що поки не зробили пуск газу, обігрівали групи конвекторами, аби вихованцям садочку, а їх понад 70, було тепло. Нам сільська рада закупила в минулому році конвектора електричні, і ми підігрівали всі групи. У нас 18 градусів було, і ми діткам не дали замерзнути. Але вже включено у нас центральне опалення газове, і ми сьогодні вже вчора гріємося. Працівники котельні якраз здійснювали пробний запуск системи на момент візиту знімальної групи. Пішли газовики, зняли пломбу, ми зробили пробний запуск. Ніби все нормально, течок ніяких нема, ні газу, ні води. Ну, перевіряємо на даному етапі, як то буде. Івановецька ЗОШ перших-других ступенів. Наступний пункт, куди навідалися, аби з'ясувати, чи включили опалення. Школа невелика, 160 учнів, які навчаються у двох корпусах. Один опалюється електричним котлом. То там опалювальний сезон стартував вчасно, а другий – газовим. Тут по тій же причині, що і у інших освітніх закладах, включили опалення 20 жовтня. Значення дає, що це впливає на наше здоров'я, бо якби було тут холодно, нам ми могли захворіти. Сьогодні підійшов до батареї і торкнувся до неї рукою. Я щоб пікся. У нас у класі дуже тепло. Директор школи каже, діти не мерзли завдяки енергозберігаючим технологіям. Так як школа отеплена наша. Ми не мали проблем із холодом. Чому? Наприклад, ранку ми приходили до школи, на градуснику було 18 градусів. А якщо сонечко, у нас вікна виходять на південну сторону, то й зовсім зараз тепло. По
запуск газу здійснили газовики у Івановацькій школі 20 жовтня. Там якась затримка була в газовому господарстві. Сьогодні вже прийшли і зняли пломби, вже можна буде розпочинати опалювальний сезон. Користуючись нагодою, розпитали дітей, чи харчуються вони у їдальні. Адже це ще одне наболіле для району питання. Оскільки після змін бюджетного кодексу фінансування учнів перших-четвертих класів переклали на плечі місцевих громад, а за рахунок державних коштів їдять тільки пільговики. Я люблю їсти в столовій гречку з котлеткою. Ходжу в столову кожен день. Все хороше, домашнє. Мені подобається, як готує наш повар. Тут дуже смачно, завжди все смачне, теплесеньке. Прекрасне 10-денне меню складене, відповідно завірене санітарним лікарем, де враховується все те, що потрібно для росту дитини. Значить, збалансоване меню, раціон повноцінний. Директор школи каже, кошти на харчування учнів перших-четвертих класів виділили із сільського бюджету у розрахунку 12 гривень на одного до кінця календарного року. При необхідності обіцяли і на наступний рік. Загалом на Мукачівщині харчуються учні початкових класів лише 10 навчальних закладів у розрахунку 10 гривень на школяра. В нашій школі навчається 30 діток, зараз вони ще харчуються до нового року, після нового року ми не знаємо, що буде. Зараз харчуються, нам завозять продукти з відділу освіти. І до кінця року нам обіцяли, що ми будемо харчуватися. З цим проблем поки немає. Директори інших освітніх закладів б'ють на сполох, адже учні більшості шкіл, а їх у районі загалом 68, не забезпечені гарячими обідами. Харчування перших-четвертих класів відбувається лише в 10 школах. Тобто ще до нового року ми можемо проводити харчування так, як є залишки коштів. Інші заклади не можемо харчувати так, як законом не передбачено і ще з минулого року не виділені кошти на харчування. Ми тільки харчувалися завдяки місцевому бюджету, що пішли на зустріч і прохарчувалися до жовтня місяця. Наразі грошей немає. Звернулися, звичайно, до обласної ради, обласної адміністрації в Києві для того, що чи є можливість все-таки, щоб новий навчальний рік, який наступив зараз у вересні місяці, вишукати можливість виділити кошти. Але відповіді прийшли, що ніяких коштів ніхто не буде виділяти. Прикро, що ніхто в державі не хоче, це всі кошти йдуть туди наверх, практично податки, але для того, щоб забезпечити дітей, ну вже немає коштів. На дофінансування програми харчування школярів Мукачівщини із державного бюджету таки виділили гроші – 600 тисяч гривень. Але у відділі освіти РДА порахували, що цього вистачить лише на 18 днів. Та проблему це не вирішить, адже загалом на харчування школярів району до кінця року необхідно 2 мільйони 800 тисяч гривень. Що якщо не буде харчування, є можливість про те, що будуть закриватися групи продовженого дня. Це передбачає звільнення, вивільнення людей з роботи, люди тіряють, є значна буде безробітність, тобто всі групи будуть закриті, вчителі звільнені. Наразі вихід у Мукачівській РДА бачить лише один – забезпечити дітей харчами за рахунок коштів батьків. В Ужгороді цього тижня на міську сесію зібрались депутати, насамперед виділили 100 тисяч гривень для місцевого водоканалу. Чергова сума потрібна для підтримки підприємства, аби розрахуватись за спожиту електрику. Є необхідність для того, щоб безперебійно працювала система водопостачання і водовідведення в місті, необхідно виділити додатково 500 тисяч гривень на покриття різниці в тарифах за спожиту електроенергію. Розглянули і питання, пов'язане із передачею в будинковий комітет трьох ужгородських гуртожитків. Це стало першим кроком на шляху до приватизації своїх помешкань ужгородцями. Нема жодних перепон від депутатського корпусу щодо підтримки вас за ваші законні права щодо приватизації житла цього, де ви зараз проживаєте. Дискусію викликав проект щодо надання дозволу на розробку проєктів землеустрою на відведення земельних ділянок. Зокрема, це стосувалось учасників АТО. Ще раз повторюсь, земельна комісія виїжджала туди. Там немає ніяких заперечень з боку земельної комісії, з боку архітектури. Воно відповідає містобудівній документації. Чи ми доки будемо бавитися? Цікаві питання, де учасники бойових дій, при тому, що це інвалід війни третьої групи, де вони знаходять цікаві земельні ділянки, це все має йти на аукціон. Де є земельні ділянки, наприклад, Саксаганську, там ще треба було ще людям доплачувати за те, що вони погодилися брати там земельні ділянки, бо там нічого немає, то ви пропускаєте спокійно, ну як так може бути?
Та незважаючи на заклики учасника АТО, врешті-решт вирішили це питання депутати знову відкласти на доопрацювання. Хлопцям, які насправді воювали, захищали Луганський аеропорт, Донецький, ви знімаєте один, другий, третій раз на довивчення. Людям, які наближені до влади, попадають в обслугу влади, ви надаєте без будь-яких проблем, при тому, що навіть немає посвідчення учасника бойових дій. Ну і на цьому тижні тривали скандальні події щодо Іршавської райспоживспілки, про захоплення якої ми розповідали минулого тижня. Тоді йшлося про нібито рейдерське захоплення товариства, яке нараховує десятки магазинів та інших торгівельних установ. Наразі стало відомо про нібито збори пайовиків, про охорону, до якої залучили навіть чоловіків міцної спортивної статури, про рішення прокуратури та ситуацію, коли схоже, що це рішення дотримувати ніхто не хоче. Іршавська райспоживспілка – товариство чимале. Майна тут на сотні тисяч. Входять до неї 9 споживчих товариств – Кушницьке, Довжанське, Білківське, Великораковецьке, Іршавське, Ільницьке, Загадське, Сілецьке, Дунковицьке. У підпорядкуванні райспоживспілки чимало і прибуткових об'єктів – магазини, кафе, ринки, їдальні. Тільки підприємств торгівлі громадського харчування майже є більше 150. 12 є універмагів у великих селах. Ільниці, Довгому, Білк, Сільце, Дунковиця і так далі. Прекрасно функціонує у нас підприємство соціальної кооперації «Хлібокомбінат», який має 3 потужні пекарні. Звісно, що таке майно – ласий шматок. Загалом, згідно Державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, на сьогодні є 45 основних засновників Іршавської райспоживспілки. Інші всі – пайовики. Орган управління тут – загальні збори, члени яких уповноважені приймати рішення щодо різних змін, у тому числі і керівництва. Але, виявляється, законів можна не надто дотримувати. Далі – пряма мова. Відбуваються рейдерські захоплення. Стоїть якісь посадовці, якісь депутати, можете назвати прізвище? Так, да, стоять і депутати, і як десь обласні, так і районні. Обласні є. Депутати конкретно ви можете назвати і районних депутатів прізвище, якщо вам відомо, будь ласка. Звісно. Зараз є такий депутат, як Станко там. Є там інші депутати. Пан Сергій розповідає, аби довести до банкрутства районну споживчу спілку, привласнити собі майно, у тому числі і паї людей, вдаються до різних методів тиску та незаконно призначають керівників. Постійно йде тиск з різних сторін, з тих, що ми маємо десь продавати, віддавати комусь якесь майно. Є рішення, є конференція, ми можемо вас запросити на конференцію, на то, що там, що пайовики рішать, той можеться продавати або відчужуватися. Кілька днів тому побачили в інтернеті, що вони зареєстрували нове керівництво. Кляп Марію Іванів, яка взагалі не є пайовиком споживчого товариства, це можна доказати, перевіривши. Там заступником бувшого голови управління, до якого ми подали в суд багато ісків. Ну, майже більше на мільйон ісків. Вдалося нам отримати коментарі від депутата Іршавської районної ради Петро Станко, прізвище якого, як нібито зацікавлену особу, озвучили уже змінені голова райспоживспілки та його заступник, зовсім іншої думки стосовно резонансної зміни керівництва. На чолі залишаються десь ті старі, ну, будемо казати, номенклатурники, які, ну, хочуть продовжити далі розбазарювати це майно не для розвитку, бо якщо б було для розвитку, то за останні 10, можливо, навіть 15 років іде, ну, практично, ну, будемо так говорити, знищення як такої кооперації. Бувається, ну, тут такий певний дерибан, скажімо, цього майна, яке ще тут залишилось. Тому вважаю, що якщо, ну, навіть, скажімо, дійсно сьогодні відбулося, там зміна керівництва, так, не треба з цього робити ажіотаж. Тим часом Іван Сокач та Сергій Лупак наводять факти, які свідчать про інші дії. Пана Сокача голову райспоживспілки відсторонила від виконання посадових обов'язків група осіб, яка заявила, що він більше не голова правління спілки, оскільки були проведені збори товариства, на яких обрали нового голову та членів правління. Дома група людей захватила будинок, адмінбудинок Іршавської райспоживспілки, сказавши, що вони провели збори, зареєструвалися. Однак члени правління та пайовики, які мали бути запрошені на збори, де і мають ухвалюватися подібні рішення, повідомлені про їхнє проведення не були. Вас взагалі повідомляли про те, що збори? Нічого, нікого не повідомляли.
Нас лише поставили перед фактом, що тут запечатали, нікого не пускають. У нас є своя рада, свої люди обрані законно, легітимним путем. А що вони десь ходили, це по хишках, це що вони там поробили? Документи, що ми звідки знаємо? Ви нас не признаєте? Ну то чому ви нас не покликали? Ну чому ви проти нас? На запитання журналістів, чому останні не були запрошені на збори, члени правління райдержспоживспілки відповіли наступне. Ви розумієте, вони людей настільки вже запугали просто-напросто, що вони вже, ну люди вже і їм підписували, і нам підписували. Людина, тобто там було десь 5 людей, і вони казали, що вони навіть не були повідомлені. Совершенно вірно, хтось може не повідомився, хто до когось не дійшло, але люди, я вам кажу, люди були і в нас, і в них. Але чи є це законно не повідомляти? Ну, я не знаю, чи законно, може до когось не дійшло. Так само не було озвучено, хто був головою та секретарем скандальних зборів. Я був на зборах тих, збори були, відбувалися 100%. Хто реєстрував, як? Ну, я в цих всіх питаннях не дуже компетентний. Тим не менше, потрапити до Іршавської райдержспоживспілки непросто. Невідомі молоді чоловіки спортивної статури, які не забажали представлятися, закрили будівлю на ключ і запускали туди з дозволу начальника, прізвище якого також не бажали називати. Відкрийте, будь ласка. Чому? Можна, тому що там проходять збори. Поясніть, будь ласка, свої дії. Ви розумієте, що от там стоїть поліція, і ви перешкоджаєте журналістам робити їхню роботу? У нас є позиція наша. А чия ваша? У нас, в нашому вчасті, в нашому позиції. А хто у вас начальник? Є різниця, тому що нам треба сюди потрапити. Це охоронна служба стоїть, яку ми не можемо запустити. Врешті-решт, після втручання поліції та роз'яснення законів про доступ до публічної інформації, нашій знімальній групі таки вдалося увійти до будівлі. Вищевказані невідомі охороняли, як виявилося, новообрану голову райдерспоживслужби, яка з невідомих причин на зборах, які до слова проходили в конференц-залі універмагу неподалік, із самого початку присутня не була. Однак згодом, як можна було побачити, члени спілки змусили її з'явитися. Стало відомо і про те, що, за словами голови правління, змінені навіть списки засновників. Навіть у засновників повиключали ці нові, це новий чоловік теж там є, повиключали не пайовиків, що взагалі до того відношення ніякого не мали. Це господарська, громадська організація, засновники, пайовики, які внесли свої гроші. Усунуті керівники Іршавської райспоживспілки звернулись до прокуратури. Там постановили відновити Івана Сокача на посаді голови Іршавської райдержспоживспілки. Вона передбачає, щоб я продовжив свою роботу в нормальному робочому режимі згідно статуту районної спілки споживчих товариств. Документ про поновлення на посаді пан Сокоч передав у місцевий відділок поліції до матеріалів справи про рейдерське захоплення. Не на камеру нашим журналістам люди-пайовики розповіли, що рейдерське захоплення Іршавської райспоживспілки відбувається за мовчазної згоди голови Закарпатської обласної ради та обласної державної адміністрації, які потурають захопленням. З боку працівників як обласного, так і районного управління споживчої спілки про методи тиску та незаконні дії були звернення у прокуратуру, суд та правоохоронні органи. Редакція М-студіо звернулася з офіційним запитом до правоохоронців, аби вони роз'яснили правомірність проведення зборів бойовиків та легітимність обрання нового керівництва. Про відповідь ми обов'язково розкажемо. 25 кілометрів закарпатських доріг відремонтував облавтодор цього року суцільними ділянками. Треба було щонайменше 150. Таку статистику, підсумувавши роботу відомства, озвучив керівник служби автомобільних доріг у Закарпатській області Михайло Попович. Для того, аби закарпатські дороги були в більш-менш нормальному стані, на рік потрібно близько 2 мільярдів гривень. Для обласної служби автодору ця сума просто фантастична. Ну і врешті те, що Закарпаття не включили до дорожнього експерименту, згідно якого надходження від митниць іде в тому числі і на ремонт доріг, теж далося в знаки. Область просто втратила понад 600 мільйонів гривень. Замість асфальтового покриття – суцільне решето. Такою дорогою змушені їздити місцеві водії вже не перший рік. Сором для країни – головний біль для автовласників. Ось ця дорога, що сполучає кілька виноградівських сіл, вщент вкрита ямами та вибоїнами. А знаходиться вона в якихось 10 кілометрах від державного кордону. Водії не припиняють скаржитися, автівки постійно ламаються, а тим часом автошляхи продовжують руйнуватись. Автовласники не розуміють, куди йдуть гроші на ремонт доріг, закладені у вартість бензину. Пресори ламаються, саме чесно. Амортизатори міняємо постійно. Це сюди, до Дякова, потім до Петрова, отсюди. І це ж мерзость, а не дорога. Дуже погана дорога. Не доведи, Господи, тяжкого хворого, поки довести до лікарні, воно умре. Придумайте, везуть у роддом, при путях рожають люди. То є жони.
Оце катастрофа. Да. Оце катастрофа. А де зима? Зима я не знаю. На все ціни піднімають, бензин беруть постійно, той гривень чи скільки на дорогу йде. Куди йдуть оті гроші? На жахливий стан автошляхів нарікають і жителі ужгородських сіл. Люди кажуть, суцільне бездоріжжя починається буквально в якомусь кілометрі від Європи. Від села Малі Селманці, що межує зі Словаччиною, і аж до обласного центру Закарпаття. Палать Комарівці, Галуч, Шишлівці, Тарнівці, Строжниця. Це до Заньковецької вулиці міста Ужгорода. Там яма на ямі, там немає асфальту. Там асфальт той, що був, коли ставили 10 років тому назад, от він остався кусками. Все, там більше немає асфальту. Автобуси одні ламаються, вторые. А нам необхідно в город їздити за кожною мелочью. Аптеки в селі нет, їдем в Ужгород. Врача в селі нет, їдем в Ужгород. Місцеві не розуміють, чому в нашій країні дороги не можуть бути такими, як в Європі. Тим більше їм є з чим порівнювати. Подойти к границе села Селменцы, там дальше тянется дорога в Большие Селменцы. Там совершенно как будто рай на земле. Шлагбаум, а там дальше вымощенная красивая дорога. Мы видим словакам, которые приходят из этого села. У них чистая обувь, мы их просто по обуви узнаем. У них белоснежные кроссовки, у них начищенная блестящая обувь. Посмотреть на нас. Как будто тут вот совершенно иная цивилизация. Самое страшное нам есть с чем сравнить. Село Селменцы, маленькое село Селменцы, большие Селменцы, цивилизация. Там что иначе асфальт, там что иной сельсовет, там что иные люди. Получается разделение. Село поделили на белые люди и черные люди. Белые живут за границей, а мы черные с огромными сумками, с побитыми коленками, с поломанными велосипедами. И если завтра нечаянно откажутся наши маршрутки, как будем добираться? Цим маршрутом щодня їздить рейсовий автобус. Водій жартує, у пасажирів із зубів вилітають пломби, коли транспортний засіб підстрибує на черговій ямі. Цілий день 6 кругів працюється, дороги розбиті, машини кожен другий день ремонтіри. Ми варимо, міняємо все подряд. Невозможно. Через зиму, якщо це буде така дорога, взагалі не може було їздити. Напевно, автобуси взагалі не будуть їздити, якщо не зробити зимі дорогу. Якщо по графіку, я мав би півгодини витрачати, а так витрачаю 50 хвилин. На 20 хвилин більше. Про те, що цю дорогу мали би нарешті відремонтувати, і що навіть на це виділили кошти, чутки в селі ходили неодноразово. Це депутати мали би вибивати якісь гроші. Я думаю, депутати мають там якийсь вплив, але всі мовчать. Всі кажуть, що все в процесі. Ну це вже від літа в процесі. Бо літом казали, що гроші виділили на це. Але щось видно, тишина по цьому. Тим часом розраховувати на те, що стан автошляхів покращиться найближчим часом, краянам розраховувати не варто. На Закарпатті катастрофічно не вистачає коштів, аби належним чином привести дороги до ладу. Про це заявив начальник служби автомобільних доріг області. На балансі відомства знаходиться 3348 кілометрів доріг державного місцевого значення. Для їх ремонту та утримання служба отримала від державного бюджету трохи більше 184,5 мільйонів, що становить не більше 10% від загальних потреб. Та навіть це вже кращі результати, ніж у попередні роки, каже посадовець. Фінансування на той час у 2014 році було 59 мільйонів. Це катастрофічна низька цифра, яка не була за останні 20 років такою малою. Незважаючи на влиття коштів із обласного та місцевих бюджетів, автодор відремонтував тільки 25 кілометрів суцільними ділянками. Тоді як для виконання поставлених нормативів необхідно щорічно виконувати щонайменше 150 кілометрів капітальних ремонтів та 500 кілометрів середніх ремонтів дорожнього полотна. Для цього потрібно близько 2 мільярдів гривень. Щоб вийти з цієї проблеми, і як було заявлено і головою обласної ради, цих коштів нам катастрофічно не вистачає. Звичайно, ми звертаємось до нашого Укравтодору, ми звертаємося до Кабінету міністрів неодноразово, щоб область була приділена особливу увагу. Тому, як можу сказати, що третина всіх грузів, які заходять із країн Євросоюзу, через Закарпаття йде на Україну або транзитом через Україну. Це третина всіх вантажопотоків і туристів, все їде через Закарпатську область. Варто додати, Закарпаття не включили в так званий експеримент понадпланових надходжень коштів від митниці, до якого увійшли Одеська, Волинська, Львівська та Чернівецька області. На думку очільника облавтодору, Закарпаття отримало б вдвічі більшу суму на потреби дорожньої галузі. Для нас сама менша область – це Чернівецька область. На сьогоднішній день у цієї Чернівецької області
фінансування складає 417 мільйонів гривень. Відповідно, в них кілометрів доріг, за яких відповідає служба, 2885 кілометрів. У нас 3348 кілометрів. Із усіх джерел фінансування ми на сьогоднішній день маємо 186 мільйонів гривень. Тим часом зима вже не за горами, а це означає, що закарпатцям залишається чекати на чергові ремонти вже навесні та сподіватися, що новий бюджетний рік принесе більше коштів, які витратять на дороги. Один з найбільших лісгоспів області діє на Тячівщині. Його загальна площа майже 40 тисяч гектарів. Займає він близько 60% території всього району. Цікавий він і тим, що тут ростуть рідкісні породи дерев, яких у Європі можна зустріти тільки на Закарпатті, у Карпатах та окремих місцевостях Івано-Франківщини. Цього року лісівникам вдалося зібрати близько 300 кілограмів насіння цих дерев. Для чого його використовують та чи стане це кроком до заліснення гір, Тетяна Легеза далі. Брусторянський лісгосп – один із найбільших на Закарпатті. У його складі 8 лісниць. Тут працює понад 350 чоловік. Серед них Василь Костяк. Він тутешній мисливствознавець і охоронець фауни. У складі господарства діє єрська служба. Це на даний час є 5 чоловік на 26 511 гектарів. Я в обов'язки єгеря входить щоденно бути в лісі і вести нагляд за дичиною. А ще тут колись курсувала вузькоколійка, побудована ще у 20-х роках 20-го століття і зруйнована у 1998-му. Її призначенням було перевозити деревину. Це зручніше та набагато вигідніше фінансово, аніж вантажівками. Та наразі її вже відновити неможливо. Мета основна – це перевезення лісопродукції з верхніх лісниць, лісопунктів тоді були. Вниз до Тересви, там був нижній склад. Ми неодноразово зверталися, піднімали питання, щоб відновити. Її було простіше відновити як автодорогу. Але такі були часи, що сказали, вона невигідна, її ліквідувати і все. Хоча б простіше було відновити залізну дорогу як автодорогу. Щороку тут заготовляють деревину для потреб лісгоспу, виділяють дрова і на соціальні потреби. Як каже головний інженер Ярема Олексійович, для працівників лісгоспу та пенсіонерів виділили близько 6 тисяч кубометрів, для відділів освіти – близько 800 з початку року. Заклади охорони здоров'я. І також працюючи наші пенсіонери згідно колективного договору отримують дрова паливні. У нас, звичайно, такий лісгосп, що більше хвойні породи, так що більше хвойні порід дрова. Аби заготовити деревину, лісгоспі проводять два види рубок – рубки головного користування та рубки формування і користування лісів. Виробничо фінансовим планом у нас передбачена на цей рік заготівля 130 тисяч кубометрів. За 9 місяців ми вже фактично цю річну програму виконали. Ми заготовляємо порядка із цих 130 тисяч, 40 тисяч кубометрів головного користування. Решта – все з рубок формування і оздоровлення лісів. Це санітарно-вибіркові, суцільні санітарні та інші види рубок. Заготівля проводиться у нас власними силами. Найбільшим скарбом тут вважають насіння аборигенних хвойних порід дерев Закарпаття. Цей рік видався урожайним. Лісівники зібрали рекордні 300 кілограм насіння ялини звичайної та смореки карпатської, які є також унікальними деревами, адже вони плодоносять раз на декілька років. Ця порода, її період плодоносіння, раз у 3-7 років вона плодоносить, і в зв'язку з цим ми заготовили досить значну кількість насіння. Більше, я ще раз підкреслюю, більше 300 кілограмів. Складним вважається і період заготівлі. Починається із листопада і триває аж до березня. А щоб заготовити 1 кілограм насіння ялини звичайної, потрібно понад 200 тисяч її насінин. Після заготівлі лісівники приступають до переробки продукту. Для цього використовують стаціонарну так звану шишку-сушарку. Аби насіння примусово розкрилося і дало насінини, має бути і своєрідна температура – не менше 45 градусів та відповідна вологість. Загружаємо ці стележі шишки. Смирикові. Температуру піднімаємо до 50 градусів, у течені 1,5-2 сутки шишка розкривається, потім вибираємо, заводимо туди в барабан, вивіюємо, насіння вибиваємо, потім насіння обезкрилюється, провіюємо його. Загружаємо в бутлі. Далі приступають до перетрушення насіння у спеціальному барабані. Коли шишка ще розкриває, загружаємо. Покрутили, побарабанили, насіння висипалося в корито, і що взяли туди
обескривимо, перебираємо і ваші оцінки. Після усіх маніпуляцій отримані насінини висаджують і отримують саджанці. За ними працівники лісового господарства так само ретельно стежать. Насінини зазвичай використовують для потреб лісгоспу, але бувало, що передавали у інші лісництва та з благодійною метою. Лісівники кажуть, за час існування лісового господарства за усі 13 років ще не бачили такого багатого урожаю. Оскільки порода ялини звичайної рідкість, на то й вартість відповідна. За її кілограм дають більше 1000 гривень. Цього року можуть віддати близько 100 кілограмів. Ми його десь передавали іншим лісгоспам, наприклад, того року ми передали Міжиському лісгоспу. Цього року ми передавали з такою благодійною метою. Ми зготовляли чисто для власних потреб. А зараз ми, звісно, маємо потребу відпустити. Але насіння з ялини, воно доволі дороге. Ціна, відповідно, буде вища. Буде десь біля 1000 гривень. Хто має можливість, звісно, ми можемо відпустити і 100 кілограм. Певно, можемо відпустити 100 і більше кілограм. Сама ж посадка лісу у 95% проходить навесні. Рідко висаджують дерева восени, і то на низовині. Цього року посадку шляхом природнього відновлення проведуть на початку листопада. Протягом минулого тижня в Ужгороді проходив всеукраїнський студентський конкурс із живопису «Срібний мольберт», заснований Закарпатською академією мистецтв та громадською організацією «Фундація розвитку закарпатського мистецтва». Організатори кажуть, започаткували конкурс заради підтримки талановитої молоді та популяризації закарпатської школи живопису. Залучили до конкурсу і найвідоміших фахівців у галузі образотворчого мистецтва, тож про конкурс та сучасний погляд на світ дивіться в останньому сюжеті випуску. Ганна з Херсону. Дівчина з раннього дитинства знає, що таке палітра, муштабель, мольберт. Ще в дитсадку взяла пензель у руки і не дарма, як виявилось тоді у маленької дівчинки талант. Сьогодні Ганна навчається у художньому училищі у Херсоні. І нині в дівчинки дуже важливий день. Вона бере участь у першому конкурсі в її житті. Вперше взагалі участвую в подобних конкурсах. Мені дуже все подобалось. Більше всього подобалось виїзд в Закарпатський ліс, тому що там безумно красиво і на природі. У меня даже зрение улучшилось на самом деле, потому что смотришься так вдали, там эти горы, все очень красивое, панорамы. Победа – это хорошо, но как бы я понимаю, оцениваю свои силы правильно и участие главное. Я опыта много набралась, очень много опыта. У холі Закарпатської ОДА Ганна не одна. Творчий дух, запах фарб, класична музика, кілька десятків студентів, художників, 5 натурниць малюють тут портрет. Саме так завершується останній етап конкурсу «Срібний мольберт». Малюємо портрет з плечовим поясом. Взагалі малювати з натури – це найскладніше, що може бути. Тобто кожен професійний художник повинен вміти написати портрет з натури, зробити пейзаж з натури. Це вищий ступінь, можна так сказати. 45 студентів з 22 мистецьких вишів країни з'їхались до обласного центру Закарпаття, аби взяти участь у всеукраїнському конкурсі живопису, який тривав в Ужгороді протягом 3 днів. І ми побачимо зріз якості підготовки фахівців в різних закладах, українських закладах. І те, що тут представлено 45 представників наших вищих закладів, 22 навчальних заклади прислали сюди конкурсантів. Ну і крім того, це 13 областей. Це такого представництва я не пам'ятаю. Це насправді грандіозний конкурс. Зустріти художника з пензлем у руках цими днями в Ужгороді – не дивина. Учасники конкурсу на вулицях міста писали своє бачення осіннього Ужгорода. На території Невицького замку творили пейзаж, оцінює роботи молодих творців авторитетне журі. Видатні митці України, зокрема, Олександр Федорук, відомий критик, академік Національної академії мистецтв України, переконаний, визначити переможців буде нелегко. Перший критерій будь-якому конкурсі – це критерії професійності. В даному випадку, коли йдеться про студентську молодь, це два аспекти. Перший – чому їх навчили, і другий – як вони сприйняли цю науку. І нинішня освіта прагне зробити з художників громадян, які будуть будувати нову українську культуру. Якщо говорити про сам конкурс, то ідея створення зародилася вже давно. І нарешті вдалося втілити її в життя. Організатори дійства кажуть, «Срібний мольберт» – це конкурс, основна мета якого – підтримка талановитої студентської молоді, сприяння її самореалізації та творчому розвитку. Ідея поширення і заохочування студентів, котрі а сьогодні тут студенти-старшокурсники, котрі вже отримали певних знань і сьогодні треба їх, будемо так казати, виміряти у конкурсних умовах, вона не нова.
Єдина реалізація, яка на сьогоднішній день відбувається, реалізація цього проєкту, вона передбачає відновлення, будемо так казати, давньої слави Закарпатської школи живопису, це перш за все. І створення на Закарпатті певного арт-простору. Для срібного мольбарту срібну землю обрали не випадково. Закарпатська школа мистецтв – одна із найвідоміших в країні і в світі. Саме наших митців Арделі, Букшая, Манайла, Коцку знають у всьому світі. Раніше подібні конкурси на Закарпатті проходили частіше. Останні ж роки усе менше учасників зголошуються взяти участь. Однак срібний мольбарт став найбільш представницьким заходом подібного формату. Фонд сприяння розвитку мистецтва підключився, тому проживання студентів з усіх 22 навчальних закладів безкоштовне і харчування. Коли почули про умови проведення цього конкурсу, то збільшилася різко кількість бажаючих взяти участь у конкурсі. Художники зі стажем і з прикрістю розповідають, молоді сьогодні вкрай важко. Скрутна фінансова ситуація в Україні просто позбавляє їх можливості розвитку. Тому такі конкурси необхідні. Сучасний художник, сучасний музикант, сучасний актор, сучасний культурний діяч, діяч культури, він поставлений в дуже непривабливу ситуацію. В ту ситуацію, яка є наслідком того, що ми живемо в скрутний економічний час. Ну, а власне, самі учасники конкурсу розповідають, дні проведення на Закарпатті для них – величезний досвід. Хтось, як Ганна з Херсону, вважає головне – участь, а хтось вірить у перемогу. А от мукачівка Наталя каже, немає права не отримати призове місце на конкурсі «Срібний мольберт». Уже пообіцяла рідним продемонструвати гідне обличчя Закарпатської школи мистецтв. Я обіцяла своїм друзям, своїм родичам, своїй мамі обіцяла, що я займу призове місце. І, звичайно, я хочу на високому рівні показати свою майстерність, всього показати все те, чого нас навчили в нашій академії. Вже у суботу стали відомі імена переможців конкурсу у трьох номінаціях, які отримують не тільки задоволення та колосальний досвід, а й нагороди та цінні призи. Творчих успіхів та злетів вам бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Звертайтесь на адресу каналу «М-студіо» за номером 067-311-7277. Пишіть нам на електронну адресу та заходьте на наш сайт, аби знати більше про те, чим живе область. Тримайтесь і нехай все буде добре.